Жіночий протест триває. Другий день поспіль дружини та матері вояків 5-го батальйону у владних кабінетах ОДА. Спілкуватися родичі бійців АТО хочуть безпосередньо з очільником Прикарпаття. Сподіваються, що він зможе зателефонувати до президента і вирішити проблему захисту військових. Утім, цього разу голова ОДА Андрій Троценко до людей не вийшов, адже перебуває на лікарняному. Відтак, вимоги у протестувальниць різні. Хочуть, аби 5-й батальйон повернули додому, або ж принаймні забезпечили хлопців бронетехнікою. Основна наша вимога. Наші хлопці згідні захищати країну, вони поїхали для того, але просто, щоб хлопці мали бронетехніку, щоб хлопці мали елементарні мішки з піском, мали якісь блоки, щоб вони не сиділи просто як кроти в окопах серед поля. Хто винен в смерті Юрія Барана, це так само ми звинувачуємо нашого Троценка, бо він мав би перевірити. Вони відправили саме пекло наших хлопців. 3 сутки вони там були під обстрілом. Ніхто їм не контролював, де вони, що з ними. Повернути батальйон не в компетенції місцевої влади, пояснює заступник голови ОДА Володимир Симко. Втім, передає заспокоєння із Генштабу. З бійцями все буде добре. Та ось інформація щодо бронетехніки суперечлива. Напередодні обіцяли, що її привезуть воякам впродовж 2 днів. Тепер, кажуть, батальйону вона наразі не потрібна. Розмову із представниками генерального штабу. Вони запевнили, що 5-й батальйон розташований в такому місці, де не потрібно сьогодні ні бронетехніки, ні якихось допоміжних засобів. Тобто вони не беруть участі в якихось антитерористичних операціях. Між тим, на тепловізори та прилади нічного бачення Рада оборони області вже виділила кошти. Державне казначейство їх пропустило, каже Володимир Симко. Тож наразі проблема лише в наявності техніки у вільному продажі.